Усім привіт! Ви дивитесь випуск п'ятниці номер 9. Почнемо ми із дуже класної події на каналі Златка. Цього тижня на її каналі 1000 підписників. І сьогодні Златуся в гостях у нас в студії. Добрий вечір, Злато! Усім привіт! Ми вітаємо ваш канал із 1000 підписників. Чи можна вам задати кілька запитань? Як ви себе почуваєте, досягнувши 1000 підписників? Супер! Я дуже щаслива! Чи подобається вам знімати відео? Я дуже люблю знімати відео. Що ви хочете сказати своїм підписникам? Я дуже вас всіх люблю! Дякую, що дивитесь моє відео! І ставте мені, ставте навіть лайк! І не забудьте передати усім привіт моїм підписникам і Анім! До зустрічі! Це була Златка! Далі! Hello, Ann і Златка отримали лист від підписника. Друге. І ми сьогодні будемо листя розпаковувати. І в нас щастя, а не зі мною. І там така зелена на світі. Оце Анечка, розповідай. Я отримала ще один лист. Цього разу від дівчинки зі Львова. Її звати Софія Якобше. Давай виклеїмо, тільки я буду. Давай. Цікаво, що там всередині, але я вже чуть-чуть бачу і бачу, що там дуже класно. Клас! Скільки тут багато всього, які красиві речі, дивіться. Ось такі вона нам зробила браслет, сама зробила. Браслет з резиночок, як гарно. Що вона до мене приклеїлась? Яка гарна квітка. Дуже красива відкриточка. Дуже гарні метелики з різних кольорових паперів. Вирізані, дуже красиві. Антаю! І ще тут є навіть закладки. Мені здається, що це закладки. Ось такі гарні. Письмо для каналу Златка і Hello Ann. Анечка і Златка, вітаю вас з Новим Роком! Бажаємо вам багато мільйон підписників, щоб у вас було багато друзів, щоб вам щастило. І всього-всього найкращого. Пробач, якщо є помилки. Мій номер. Дякую за лист, за такі гарні побажання і за подарунки. А можна ви ще відклейте? Златка хоче марку собі відклеїти. Можна, Златочка, можна. Та її найбільше марку мені кажуть. Телефонуємо до Софії. Алло. Алло. Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте. Алло, привіт, це Аня і Злата з каналу Hello Ann. Ми тобі дуже дякуємо за все, що ти нам поклала в лист. Дякую за прекрасні побажання і за чудові подарунки. Твої вироби дуже гарні. Па-па! Рубрика «Найкращий коментар». Тепер оцінюємо коментарі з обох каналів. Цього тижня на каналі Златка вийшло нове відео «Дитяча планета». Якщо ви ще не подивилися, то обов'язково подивіться і поставте лайк. Почнемо з відео Златки. Цього тижня найбільше лайків набрав коментар від Дарини К. На каналі Hello Ann набрали найбільше лайків ось такі коментарі. Анджела Кіц, Анюта Кей. Тепер рубрика «Дзвінки підписникам». І знову більше половини з вас не дотримується правил. Ну чому? Вам просто позвонить хтось інший. Не я.
і буду розігрувати, що це я. Нагадую правило. По-перше, пишете під цим відео коментар. Я приймаю участь у рубриці «Дзвінок підписнику». Друге, напишіть, як ви записані в контактах або у Фейсбуці. І по-третє, контакти або Фейсбук пришліть приватним повідомленням свій номер телефону. Посилання на мою сторінку у Фейсбуці або ВКонтакте є на моїй сторінці в Ютубі. Крім знайомства з підписниками, я буду задавати їм питання про моє відео. Крутенький тест підписника. Розпочинаємо розіграш! Та-та-та! І система нам вибрала коментар від Квіточка Квіточка. Але Квіточка Квіточка, ти мені не прислала, як ти у Фейсбуці або в контактах. І я не знаю, де шукати твій номер телефону. Вибач. Переходимо далі. СК Free Stay L УВК Павло Кривой. Алло. Алло, це Павло? Так. Привіт, це Аня з каналу Hello Ann. Привіт. Можна тобі задати питання про мої відео? Можна. У мене є відео челендж добрих справ. Можеш сказати, скільки я там справ мала зробити? Я не пам'ятаю. Не пам'ятаєш? А ти дивився це відео? Я не хотіла тобі зробити нічого поганого. Я просто хотіла зробити невеличкий тест. Не ображайся, будь ласка. Зірки тебе. Ну, дотримуйтесь правил. Я не знаю, до кого мені телефонувати. Зірки тебе. Як тебе звати, я не знаю. Номер напишіть в коментарях. Що ж, телефонуємо до Зірок ТВ. Немає відповіді. Давайте ще раз спробуємо. Ну, Зірки ТВ, вибачайте. Настя Гуд, УВК, Настя Гутник. Алло? Алло? Це Настя. Привіт. Привіт. Це Аня з каналу Hello Ann. О, це Аня? Так. О, привіт. Привіт. Я б нічого не дозволила. Можна тобі задати одне питання? Угу. Про мої відео. У мене є відео челендж добрих справ. Можеш сказати, скільки я там справ зробила? Тобто мала зробити. Ти дивилася це відео? Я дивилася, але я його не до кінця не дивилася. А яке тобі відео найбільше сподобалось моє? Мені подобається твоє відео, там де твоя різдвяна історія. А скільки тобі років? Мені 11. А звідки ти? Я з міста Соснівки з Львівської області. Хочеш, можеш комусь передати привіт у відео? Я передаю привіт всім твоїм підписникам. Добре. Па-па. Дуже було приємно з тобою познайомитись. І з тобою також. А ви знаєте відповідь на це питання? Тепер Настя Задорожна. Настя, вибачай. Ми не змогли до тебе дозвонити.
to admit I already do. Let's just break it down. Соня, Дана і Люк, ну не пишіть номери телефони в коментарях. Алло. Алло, привіт. Це Аня з каналу Hello Ann. Привіт. Привіт. Скільки тобі років? 9, а тобі? Мені 8. В третьому класі? Так, а ти? В четвертому. А звідки ти є? Я з Косово, Івано-Франківської області. Ти зараз знімаєш відео? Так. То передай всім своїм підписникам привіт. Привіт. Що ти робиш після того, як знімеш відео? Ще не знаю, напевно, що буду вчити англійську. А ти? А я також. Я хочу тебе дещо запитати про мої відео. Що? У мене є відео челендж добрих справ. Скільки я там справ мала зробити протягом дня? Я не бачила. Ого, зрозуміла. А які тобі відео найбільше подобаються на моєму каналі? Ну, мені найбільше подобається відео там, де ви якби розбили ноутбук. І час повернувся. Добре, було приємно з тобою познайомитись. Па-па. Злата Фокс у ВК Злата Коваль. Але, Злата, я не отримала від тебе повідомлення з номером телефону. Вибачай. Маша Лав, Марійка Якимець, але я також не отримала від тебе повідомлення з номером телефону. Уважно слухайте правила. Ліля Тимо, привіт. Це Ліля? Так, це Аня з каналу Hello Ann. Привіт. Привіт. Ой, а я попаду в відео? Так. Ой, класно. А де ти живеш? Я у Львові. Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт. А я передаю привіт. Своєму однокласнику, але просто дивиться. А скільки тобі років? Мені 12. Ну, буде. А можна тобі задати одне питання про мої відео? Так. У мене є відео добрих справ, челендж добрих справ. Можеш сказати, скільки я мала зробити справ протягом дня? Зараз ще треба загадати 10. Так, правильно. Дякую, що подивилися це відео. Треба класні відео і велосипеді теж. Дякую. Все, па-па. Па-па. Евеліна Депутат в контактах. Евеліна Депутат. Немає повідомлення. Своїм номером. Вибачай. Інті Орент. У ВК Інна Кузій. Інна, те ж саме. Немає повідомлення з телефону. Вибачай. Далі рубрика привітів. What you say? Анна Ді, Дарк Шоу, канал Мілани, Дол Катун, Ева Норсо, Джулія Санер, Лайф, Юлія Лайф, Леді Котік, Лемонс Фемелі, Людмила Лаврентович, Люсі Сай, Міс Софа, МЛП Лау, Вікторія Френс, Юлія Мег, Аліна Береза
Крижалка Соломія, Ангелинка Лопойда, Ангеліна Курчик, Ангеліна Черватюк, Андріана Матвіїв, Анжела Кіц, Анютка Ок, Віка Семенюк, Все вместе, Дарина Герман, Джулія Ніколовна, Іванна Саковська, Ірині Греці, Каріна ТВ, Кристина Лапик, Лілія Мацько, Люлічка Лаврентович, Майя Деу, Марійка Якимець, Настя Задорожна, Оксана Кузьмич, Оксанка Данилів, Олеся Принц, Сашка Лопатнюк, Софія Походяща, Софія Соцгніченко, Христина Дяйвай. А тепер сігни. Girl, we can go all night, night. We can go all night, whoa. Girl, grab your lighter and cooler, we're going to a barbecue. Fill it up with Miller and cups, ain't leaving till they're all through. Singing now, oh, oh. До зустрічі! Ставте лайки на каналі HelloN і дивіться наступні відео. Have a nice day and evening and morning.